6 грудня 48 бійців отримали нагороду Миколаївського міського голови за оборону міста. Отримав відзнаку і Сергій Волошин. Чоловік розповідає, перші дні російського вторгнення були найважчими. Коли почалася війна, нам обірвали тривогу, ми повністю поживо піднялися і вирушили на сторону аеродрома Кульбатова. Для мене це дуже приємно, що значить я недаром воював, бився в боях. Це для мене дуже-дуже важливо. Нагородили посмертно відзнакою за оборону Миколаєва бійця 28-ї окремої механізованої бригади. Нагороду отримувала його дружина Катерина Копилова. Говорить, її чоловік на початку повномасштабної війни брав участь в боях за Миколаївщину. Він 26 лютого 22-го року пішов сам до військкомату. Загинув він 11.05.23 під Бахмутом, тіло довго не могли забрати з поля бою, а потім чекали довго ДНК. Це відзнака матері, те, що вона виспитала такого хлопця. Це її заслуга. Нагородження медаллю за оборону Миколаєва проводять вже вчетверте, говорить Олександр Сінкевич, міський голова. До Дня Збройних Сил України ми нагородили миколаївських захисників, привітавши їх з цим святом і нагородивши нагородою за захист міста Миколаєва. Ця нагорода надається тим, хто в найбройніші часи для Миколаєва захищав його територіальну цілісність та безпеку городян. Ще, звичайно, багато людей, які заслуговують цю нагороду, і ми обов'язково їх всіх привітаємо і нагородимо. Пам'ять загиблих бійців шанували хвилиною мовчання. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.